Привіт усім! Вітаю вас на семінарському занятті з англійської мови. Сьогоднішній семінар присвячений темі дієприкметника в англійській мові, тобто participle. Хочу вам нагадати, що в англійській мові існує два види дієприкметника – це participle one або дієприкметник теперішнього часу. Також це активний дієприкметник і participle two – дієприкметник минулого часу або пасивний дієприкметник. Під час заняття ми з вами навчимося використовувати participle в реченнях. Для цього ми виконаємо декілька вправ, у яких будемо переробляти речення, використовуючи дієприкметник, шукатимемо різницю між дієприкметником теперішнього часу та герундієм, а також побачимо, в яких випадках ми використовуємо активний дієприкметник, а в яких пасивний. Ну що ж, розпочнемо з першої вправи. В завданні 1 нам потрібно переробити речення, використовуючи participle one. Давайте розглянемо перше речення. We are lying in the sun and we are enjoying life. Ми лежимо на сонці і ми насолоджуємося життям. Ми маємо другу частину речення we are enjoying life. Ми насолоджуємося життям. Нам потрібно з першої частини we are lying in the sun утворити дієприкметниковий зворот. І ми скажемо lying in the sun we are enjoying life. В даному випадку ми використали дієприкметник теперішнього часу в активному стані – lying. Хочу наголосити вашу увагу на тому, що ми опустили we, а лише зберегли його у другій частині речення. Таким чином ми сказали lying in the sun, we are enjoying life, що перекладається «лежачи на сонці, ми насолоджуємося життям». Переходимо до другого речення. The boy had brushed his teeth. He was allowed to watch a few more minutes of television. Хлопчик почистив свої зуби. Йому було дозволено подивитися телевізор на декілька хвилин довше. В даному випадку з двох речень нам потрібно утворити одне речення з дієприкметниковим зворотом. У нас є друга частина речення The boy was allowed to watch a few more minutes of television. Нам потрібно сказати, що почистивши зуби, хлопчику було дозволено подивитися телевізор на декілька хвилин довше. І ми скажемо це таким чином. Having brushed the teeth, the boy was allowed to watch a few more minutes of television. В даному випадку ми використали participle one у перфектній формі, тому що у нас вже є завершена дія, тобто він вже почистив свої зуби, у нас є результат, а після цього йому вже дозволили подивитися телевізор на декілька хвилин довше. Таким чином ми сказали. Тобто ми використали дієприкметниковий зворот, і ми сказали, почистивши зуби, хлопчику було дозволено подивитися телевізор на декілька хвилин довше. Знову ж таки, хочу звернути вашу увагу, що в першій частині речення, тобто в дієприкметниковому звороті, ми опускаємо підмет. The boy ми переносимо у другу частину речення. В третьому реченні маємо The children were sitting on their beds and watched the thunderstorm. Діти сиділи на своїх ліжках та спостерігали за грозою. У нас є «the children were sitting on their beds», а «watched the thunderstorm» нам потрібно перетворити на дієприкметник теперішнього часу. Таким чином ми скажемо «watching the thunderstorm». «The children were sitting on their beds». Спостерігаючи за грозою, діти сиділи на своїх ліжках. Ми використали тут дієприкметник теперішнього часу, не дивлячись на те, що ми говоримо про минулий час. Хочу вам нагадати, що не дивлячись на те, що participle one – це present participle, він не має якоїсь певної часової приналежності. Тобто ми можемо його використовувати, коли дія одночасно відбувається з дією, яку виконує підмет. Тобто у нас є підмет the children, у нас є присудок were sitting, а ми можемо сказати watching the thunderstorm, і це буде означати, що одночасно вони і спостерігали за грозою, і сиділи на своїх ліжках. Таким чином ми утворили речення watching the thunderstorm, the children were sitting on their beds. Спостерігаючи за грозою, діти сиділи на своїх ліжках. Переходимо до четвертого речення. У четвертому реченні ми маємо they were surprised by a sudden storm and had to seek shelter under a tree. Вони були здивовані несподіваною бурею і повинні були шукати захисту під деревом. У нас є друга частина речення «They had to seek shelter under a tree». Першу частину «They were surprised by a sudden storm» нам потрібно переробити у дієприкметниковий зворот. В даному випадку ми скажемо
having been surprised by a sudden storm, they had to seek shelter under a tree. В даному випадку ми використали having been surprised. Це пасивний стан перфектної форми дієприкметника теперішнього часу. Чому ми використали пасивний стан? Через те, що вони були здивовані. Це пасивна дія. Також на це нам вказує by. Ми використали перфектну форму через те, що дія у нас відбувається не одночасно з другою дією. Тобто вони були здивовані, а потім вони повинні були шукати. А не одночасно вони і були здивовані, і шукали. В даному випадку ми використали перфектну форму. Таким чином у нас речення звучить так. Здивовані несподіваною бурею, вони шукали захисту під деревом. Having been surprised by a sudden storm, they had to seek shelter under a tree. Знову ж таки, звертаю вашу увагу, що ми не вживаємо they у дієприкметниковому звороті. They ми вживаємо лише у другій частині речення. І п'яте речення. When they had found the secret island, they started searching for the treasure. Коли вони знайшли таємний острів, вони почали шукати скарби. В даному випадку ми маємо they started searching for the treasure. Вони почали шукати скарби. As when they had found the secret island, нам потрібно утворити дієприкметниковий зворот. І ми скажемо having found the secret island, they started searching for the treasure. Знайшовши таємний острів, вони почали шукати скарби. В даному випадку ми використали перфектну форму participle one, через те, що, знову ж таки, дія відбулася раніше від другої дії. Вони спочатку знайшли секретний острів, а вже потім вони почали шукати скарби. В даному випадку ми, знову ж таки, використовуємо they лише в другій частині речення. В першій частині they не використовується через те, що це дієприкметниковий зворот, який якраз і відноситься до they, до нашого підмета. Ну що ж, ми завершили першу вправу, а тепер переходимо до другої. У завданні 2 нам потрібно переробити речення, використовуючи participle. Давайте розглянемо речення 1. People will not be allowed to enter. People have arrived late. Людям не буде дозволено зайти. Людям, що приїхали запізно. Таким чином ми скажемо having arrived late, people will not be allowed to enter. Having arrived late, people will not be allowed to enter. Якщо ми перекладаємо дослівно, то ми скажемо, запізнившимся людям не буде дозволено зайти. Але в українській мові казати так некоректно, тому ми скажемо людям, що приїхали запізно, або людям, що запізнилися, не буде дозволено зайти. В даному випадку ми використали participle one, його перфектну форму, через те, що у нас дія передує дії, яку виконує підмет. Тобто люди спочатку запізнилися, а потім вже їм не буде дозволено зайти. В даному випадку ми використали перфектну форму – having arrived. Переходимо до другого речення. Don't wake the baby. The baby is sleeping in the next room. Ми скажемо don't wake the baby sleeping in the next room. Don't wake the baby sleeping in the next room. Не розбуди дитину, що спить у сусідній кімнаті. Або не розбуди дитину, сплячу у сусідній кімнаті. В даному випадку ми використали participle one, його загальну форму, через те, що у нас дія відбувається одночасно з дією, яку виконує підмет. Ти не розбуди дитину, яка спить ось зараз, тобто сплячу дитину. В даному випадку ми використали дієприкметник теперішнього часу у його загальній формі. В третьому реченні ми маємо who is that boy? That boy is walking in the forest. Хто той хлопчик? Хлопчик, що блукає лісом. І ми скажемо who is
that boy walking in the forest. Who is that boy walking in the forest? Хто той хлопчик, блукаючий лісом? В даному випадку ми могли б взагалі сказати who is that boy who is walking in the forest або that is walking in the forest. Все залежить від перекладу. Якби ми сказали who is that boy who is walking in the forest, тоді б ми перекладали так: хто той хлопчик, хто блукає у лісі, або що блукає у лісі. Але в даному випадку ми скажемо, якщо перекладаємо речення who is that boy walking in the forest, ми скажемо хто той хлопчик блукаючий у лісі. Або хто той блукаючий у лісі хлопчик. В четвертому реченні ми маємо the man is over there, the man wants coffee. Чоловік ось там, чоловік, що хоче кави. Ми скажемо the man wanting coffee is over there. Чоловік, що хоче кави, он там. Це ми скажемо, якщо перекладаємо нормально. Але якщо б ми перекладали б дослівно, то ми б сказали хочучи кави чоловік, он там. В даному випадку ми знову ж таки використали дієприкметник теперішнього часу participle one у його загальній формі, через те, що у нас дія, яка відбувається одночасно із дією, що виконує підмет the man is, і він є он там, і він одночасно і сидить, і хоче кави. В даному випадку ми використали participle one у загальній формі. Тепер переходимо до п'ятого речення. Those books were mine. Those books had been lying on the table. Ті книжки були моїми. Які книжки? Книжки, що лежали на столі. Нам потрібно утворити з речення «Ті книжки були моїми» і речення «Ті книжки, що лежали на столі» або дослівно «Лежачи на столі книжки». Так, ми скажемо це таким чином. Those books lying on the table were mine. Those books lying on the table were mine. Ті книжки, що лежали на столі, були моїми. Лежачи на столі книжки були моїми. В даному випадку ми використали загальну форму від participle one. Через те, що у нас дія, яка відбувається одночасно з дією, що виконує підмет. Тобто ті книжки і так мої, вони взагалі мої, і вони лежали на столі. Тобто лежачи на столі книжки були моїми. Не дивлячись на те, що у нас іде мова про минулий час, ми можемо використати present participle, дієприкметник теперішнього часу, а також активний дієприкметник, через те, що ми пам'ятаємо, що він не має певної часової належності. В шостому реченні ми маємо Julia is on the train, the train is arriving at platform 3. Julia на потязі, що прибуває на третю платформу. Ми скажемо Julia is on the train arriving at platform 3. Джулія на потязі, що прибуває на третю платформу. Або дослівно, Джулія на прибуваючому на третю платформу потязі. Але ми в українській мові так не говоримо, ми перекладемо це як Джулія на потязі, що прибуває на третю платформу. В даному випадку нам просто потрібно було використати participle. І ми використали present participle у його загальній формі у теперішньому часі. Julia is on the train arriving at platform 3. Переходимо до третього завдання. Завдання 3. Нам потрібно завершити речення, розкривши дужки. Нам потрібно вжити або participle one, або gerundi. Давайте розглянемо перше речення. I remember, в дужках ми маємо spend, quiet afternoons in my small country house with a tiny smell of the sea and beautiful flowers grow in the garden. Наше речення звучатиме так. I remember spending quiet afternoons in my small country house with a tiny smelling of the sea and beautiful flowers growing in the garden.
Ви бачите, що всі три дієслова ми змінили на інгові форми. Але давайте тепер розберемося, що є чим. Що є participle one, тобто дієприкметником теперішнього часу, активним дієприкметником, а що є герундієм. Хочу вам нагадати, що герундій – це безособова форма дієслова, що називає якийсь певний процес. От, наприклад, як в першому випадку – I remember spending. Я пам'ятаю проведення, тобто якийсь певний процес проведення тихих днів. Ми пам'ятаємо, що герундій часто на українську мову перекладається як іменник. В другому випадку зі smelling ми знову ж таки маємо герундій, тому що що це? Це процес відчуття запаху. A tiny smelling of the sea and beautiful flowers. Але в даному випадку growing у нас виступає participle one, тобто дієприкметником. Flowers growing in the garden. Які квіти? Квіти, що ростуть у садку. Ростучі у садку квіти. Таким чином ми маємо два герундія та один дієприкметник теперішнього часу. В другому реченні ми маємо They decided to move to the village and they enjoy live among so many kind people. Вони вирішили переїхати до села та вони насолоджуються життям серед багатьох добрих людей. В даному випадку ми скажемо and they enjoy living. В даному випадку living буде виступати герундієм. Вони насолоджуються чим? Життям, тобто процесом життя серед багатьох добрих людей. В даному випадку ми не використовуємо participle, тому що нам нема чого тут характеризувати. Ми тут використовуємо living, який називає процес, тобто ми використали герундій. В третьому реченні ми маємо potatoes grow in South America were brought to Europe after open of the Americas. Картопля. Яка картопля? Картопля, що виросла у Південній Америці. В даному випадку нам потрібно утворити participle. Від grow ми скажемо potatoes growing in South America were brought to Europe after opening of the Americas. Картопля, що виросла у Південній Америці, була привезена в Європу після відкриття Америк. В даному випадку growing виступає як participle, тобто дієприкметник, але opening виступає герундієм. Після чого? Після відкриття. В даному випадку ми називаємо якийсь певний процес. Тому в першому випадку ми використовуємо дієприкметник, який характеризує картоплю, наш підмет. А в другому випадку ми використовуємо герундій, без особову форму дієслова. В четвертому реченні ми маємо Education is a thing need by everybody to find a good job. Від дієслова need нам потрібно утворити або participle, або герундій. В даному випадку ми скажемо is a thing needed by everybody. В даному випадку ми використали participle, але participle to. Дієприкметник минулого часу, пасивний дієприкметник. Нам потрібно було утворити пасивне, що нам вказує by. Саме тому ми сказали needed. Education is the thing needed. Освіта – це річ, яка потрібна. Потрібна річ для кожного, для того, щоб знайти хорошу роботу. Таким чином ми з вами розглянули, чим відрізняється герундій від participle one, дивлячись на те, що у них вони мають однакову інгову форму. Герундій називає якийсь певний процес та на українську мову перекладається як іменник. Але дієприкметник, він перекладається на українську мову як дієприкметник або як прикметник, і він характеризує щось. І ми переходимо до завдання 4. Це завдання останнє на сьогоднішньому семінарі. В ньому нам потрібно розкрити дужки, вживаючи participle one або participle two. Давайте з вами згадаємо, в чому різниця між ними. Participle two – це дієприкметник минулого часу, який є також пасивним. В свою чергу, participle one – це активний дієприкметник, який не має жодної часової приналежності, тобто ми можемо вживати його у будь-якому часі, навіть не дивлячись на те, що він називається дієприкметником теперішнього часу або present participle. Ну що ж, давайте розглянемо з вами перше речення. There was a book on the table, в дужках ми маємо дієслово write, by unknown author. На столі лежала книжка, написана невідомим автором. В даному випадку ми скажемо written by unknown author. У нас є пасив, саме тому ми використовуємо пасивний дієприкметник participle to. В результаті наше речення звучатиме таким чином. There was a book on the table written by unknown author. В другому реченні ми маємо I saw two strange-looking men carry a big bag.
я бачив двох дивно виглядаючих чоловіків, що несли велику сумку. В даному випадку ми повинні утворити participle one або two від дієслова carry. І ми скажемо carrying a big bag. Ми тут будемо вживати активний дієприкметник через те, що у нас є якраз two strange look men carrying a big bag. У нас є чоловіки, які несли ту сумку, ту велику сумку. Саме тому ми використовуємо активний дієприкметник. У нас в цьому реченні активна дія. В третьому реченні ми маємо the days. В дужках дієслова spend with him I will always remember. Дні, що я провела з ним, я завжди пам'ятатиму. В даному випадку ми повинні вирішити, у нас дія активна або пасивна. В даному випадку у нас пасивна дія через те, що у нас немає людини, яка її виконує. Тобто дні проведені з ним. Немає людини, яка їх проводила. У нас є I, але це у другій частині речення і не відноситься до першої. В першій частині речення ми маємо пасив. Саме тому ми використовуємо пасивний дієприкметник participle to. The days spent with him I will always remember. Дні, проведені з ним, я завжди пам'ятатиму. В четвертому реченні ми маємо the box carried by this little girl seemed huge. Коробка, яку несла та маленька дівчинка, виглядає величезною. В даному випадку ми використовуємо пасивний дієприкметник через те, що у нас є пасив. Саме тому ми скажемо the box carried by this little girl seemed huge. Коробка, що несла ця маленька дівчинка, виглядала величезною. У нас пасивна дія, саме тому ми використовуємо пасивний дієприкметник participle to. І останнє, п'яте речення. The new book, в дужках ми маємо дієслово base, on the experience of my colleagues, will be presented next Monday. Книжка, що базується на досвіді моїх колег, буде презентована наступного понеділка. В даному випадку ми використовуємо basing, активний дієприкметник, через те, що у нас є книжка, яка, що базується на досвіді моїх колег. Саме тому у нас дія активна, і ми використовуємо активний дієприкметник. Таким чином, наше речення звучатиме the new book basing on the experience of my colleagues will be presented next Monday. Таким чином, ми з вами навчилися розрізняти participle 1 та participle 2, де ми повинні вжити активний дієприкметник, а де ми повинні вжити пасивний. Навчилися з вами розрізняти participle 1 та gerundi, а також утворювати речення з participle.